Всім привіт! Зараз будемо складати корпус до ось такого осцилографа. Інструкції в комплекті немає. Маємо просто набір деталей, які потрібно якось склеїти докупи. Формально, я думаю, тут нічого важкого не буде, за винятком того, що доведеться постаратися, щоб відклеїти оце захисне покриття. В теорії можна було б укинути його в теплу воду і воно б відійшло. Ну, ми спробуємо зараз все це зробити за допомогою паяльної станції і фена.
Ну що ж, фактично саме важче ми зробили. Відклеїли цю бумагу. Поки відклеював, вже приблизно представив, що де має бути, за виключенням оцієї пластинки. Вона десь має бути всередині. Плюс до того ще потрібно розібратися, в якій послідовності будуть ставитись оці втулочки. Тому, мабуть, зараз підемо стопочку другу рисової, тяпнемо, щоб почати думати як китаєць. І будемо вже продовжувати складати. A few moments later. Ну що ж, продовжуємо складати корпус. Приблизно я вже розібрався, що де. Розсортував. В комплекті маємо ніжки, але я так розумію, що вони використовуються лише в тому випадку, коли ви осцилограф використовуєте без корпуса. Тоді ви ці ніжки ставите на оці отвори, щоб він у нас стояв не на пайки, а на ніжках. У випадку, коли я буду використовувати корпус, то ці ніжки просто не потрібні. Тому їх в сторонку. Це в нас нижня частина. Ми беремо 4 болтика, самі більші. І вставляємо в отвори. Тепер беремо втулочки самі менші по товщині. Їх 4 штуки, надіваємо на кожен болтик. І далі вже в нас ставиться сам осцилограф. Потім ми беремо втулочки більшого розміру. Далі ми беремо цю середню частинку і будемо кріпити її тут. Але перед цим нам потрібно закріпити на ній оці пластмасові болтики з такими гаєчками. Вони будуть виконувати роль кнопок. І в мене з'явилась перша непередбачувана проблема. Як би це вам показати? Зараз трішки закріплю. Річ у тім, що ось ці контакти впираються у скло. Бачимо, воно вигнуте і воно повністю не сідає на своє посадочне місто. В теорії воно сильно і не мішає, але я думаю, ці контакти або підігнуть, або кусачками я зараз їх трішки укорочу. Оскільки ними користуватися я не планую, вони потрібні лише для підключення програматора, щоб перепрошити сам осцилограф. Ну, в планах в мене цього немає. Тому щоб не було цього вигина і воно не лопнуло було, я зараз їх просто підріжу. Відкушувати, мабуть, я їх не буду, я їх зараз спробую просто підігнути. Якщо й відламаю, то це не дуже страшно. Добре, міряємо, як зараз воно буде.
Контакти тепер нам не мішають. Можна було їх іще трішки підігнути, ну, піде і так. Можна все це підтягувати до кінця. Тепер нам залишаються бокові кришечки. Це у нас верхня. Це нижня. І дві маленькі вони одинакові, тому без різниці, яка на яку сторону піде. І залишається верхня кришечка. Мало не забув. Перемикачі. Тепер ще квест попасти оці всі кнопочки. А з цього боку перемикачі. Так, все сіло на місто. І тепер залишається все це стягнути болтиками. Все, ми склали корпус. Перемикачі перемикаються, кнопки натискаються. Доступ до роз'ємів у нас є. Блок живлення можна підключити, до тестового сигналу можна підключитись, ну і щупи підключити також без проблем. Корпус готовий до повсякденного використання, звичайно з деякими допрацюваннями. Ну, китайців без цього не можна. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку. І до зустрічі!